Відмовляють, тому що кажуть, немає коштів. Ну, почекайте, якщо є програма, значить передбачається на програму відповідно кошти. Якщо немає коштів, скажіть, будь ласка, навіщо ці програми? Алла Сівак торгує на завокзальному ринку обласного центру. Торік під час карантину не працювала майже 3 місяці. Зараз щодня виходить на роботу в середньому на 2 години. Каже, довше невигідно. Про допомогу з часткового безробіття дізналася випадково. Оформляла документи самостійно. Через відмови, говорить підприємиця, довелося звернутися по допомогу до юриста. Одержала компенсації по 1500 за місяць. І з цією допомогою у нас є певні проблеми. Я дізналась, тому що мене повідомила юрист. В моєму випадку мені перша була відмова по частковому безробіттю. Ми переписали ще раз ці документи, тобто я за половину вересня втратила кошти. Але піввересня мені було сплачено. Але багато підприємців вже не зверталися другий раз. Тому що от відмовили, і вони вже більше не зверталися. Продавчиня Наталія Климко за рік карантину не отримала жодних виплат. В одноразовій допомозі у розмірі 8 000 перед січневим локдауном жінці відмовили. Про допомогу від служби зайнятості по частковому безробіттю, говорить, не знала. Я знаю тільки, що власне через те, що було кругом і всюди була мова про те, що перед цим карантином можна буде отримати допомогу зв'язку з карантином. Це стосовно цього. А такі, якщо є якісь ще можливі варіанти, я не знала. Із 1993 року на завокзальному ринку торгує Анастасія Семенюк. Зараз жінка на пенсії, отримує 1700 гривень і продовжує працювати на ринку. В одержанні допомоги по частковому безробіттю, каже, їй відмовили. Ми бігали, бумаги збирали, ті бумаги платили, все виїздили по таксі, хто не міг доїхати туди. Одмова, пенсіонерам не положено, бо вони отримують пенсію. Ну я ж получаю ту 1700, яку я заробила ще раніше, і так само все проплачувала. Допомогу по частковому безробіттю фізичним особам-підприємцям почали видавати торік у травні. Усього за одержанням виплат до Луцького центру зайнятості звернулося більше 3000 роботодавців, каже начальник відділу Валерій Воробей. Майже 700 людей одержали відмови. Найбільше був відсоток, це були підприємці безнаймних працівників, які були або пенсіонерами, та інвалідами і не були застраховані і не сплачували єдиний соціальний внесок. Тобто вони по закону звільнені і вони не платили. Але були такі пенсіонери, підприємці та інваліди, які за себе сплачували, і вони отримали цю допомогу по частковому безробіттю на період карантину. Фінансування допомоги по частковому безробіттю на час карантину передбачене постановою уряду і здійснюється з держбюджету. Торік підприємцям Луцька виплатили більше 50 мільйонів гривень, каже Валерій Воробей. Цього року усім, хто подає заяви по допомогу, відмовляють через відсутність грошей. Додає, коли відновлять фінансування, підприємці із заявами можуть звернутися в центр зайнятості повторно. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.